богиня шопінгу. Увага! Оголошується всеукраїнська фешн-мобілізація. Адже в ефірі богиня шопінгу. Блискуче повернення. Жертва моди. От як можна було називати нашу програму. Жертва моди тут не ви. Жертва моди тут я. Нагадаємо, що в минулій програмі у війну смаків вступило 4 модниці. Першими лук на серйозну співбесіду підбирали фітнес-тренер Наталка та модель XL Анна. Кудрява краля вигадала свій стиль фітнес-принцес, вдягла жіночу люрексову сукню, а доповнила її масивними кросівками в схожі на Балансіагу. Таке оригінальне поєднання конкурентки оцінили всього у 18 балів. Натомість пишна дамочка обрала традиційний, але яскравий діловий лук. Бузкові строгі брюки поєднала з квітковою напівпрозорою блузою, за що отримала на 3 бали більше – 21. А битва модниць продовжується, і сьогодні нас дивуватиме наступна пара конкуренток. Тому що я best of the best. І повірте, ці дами готові на все заради перемоги. Без білизни приходити не можна. Що? Як це взагалі? Собаки дволічні. За фешн-батлом дівчат буде пильно стежити банда дотепних красунчиків. Король тролінгу і знавець ідеальних форм Олексій Дурнєв. Да нічого не поправилося. І взагалі на ПП. Принц українського шоу-бізнесу – на рідкість красивий і вірний Володимир Дантес. І чо? Найвідоміший стендапер України і той же залицяльник Андрій Колмачевський. Дівчонки, поки стоїмо. Якщо що, єдинственна королева остановки – от, як би. Але останнє слово за нашим постійним фешн-експертом. Найстильнішим чоловіком України – Леонідом Мартинчиком. Тільки я розкрию вам таємниці ідеального гардеробу. Вже сьогодні суперфінал. Ми впали в транс. 10-10-10. Нарешті ми дізнаємось його оцінки. І хто з модниць справжня богиня шопінгу. Вже загугл, все нормально, тяжі, як лошара просто. Ну, звісно, мені завідують. Я побідительниця. А сьогодні у битву смаку вступають безробітна Катерина Чуприна і майстер тату Глова Ксенія. Давайте знайомитися з дівчатами ближче. Катя, чим ти займаєшся? Мені 19 років. Мій чоловік мене балує. Він не хоче, щоб я працювала. Він... Зараз, секунду. Катюша! Зараз, що я уточнилась. Секунду. Посидим, подождем, пока активируется мозг. Мой мужчина дарит мне очень дорогие подарки. А что дарил? У меня было день рождения, он мне квартиру подарил. Да, душечку. А второй подарок был, это машина моя. Я так обожаю Range Rover. Ну, конечно, они мне завидуют. Все хотят такие подарки получать, как я. Ну, пусть позавидуют. Я бы и на смарте нормально ездила. И зато не содержанка, а сама купила. Буду делать себе грудь весной. Ну, у тебя вроде и так она большая. Это все пушап. Как вы к этому относитесь? Я не собираюсь делать, у меня там все нормально. Вот, без пушапа, без ничего. А можно я потрогаю? Так же, как и у тебя. Да, конечно. Ага, грудь-то у нее силиконовая. Я бы не сказала, что это своя грудь. Так как я была у врача и трогала эти импланты, мне кажется, что тут что-то нечисто. Грудь я не делала, сейчас все свое. Не знаю, зачем она притворяется, но я уверена на 100%, что это силикон. Себе я никакой пластики пока что не делала. Ну, у меня всего 13 татуировок. Я мастер перманентного макияжа и тату преимущественно. Всего лишь. Просто у меня у парня все тело завалено татуировками. Это такой негативный человек какой-то. У него мало какой-то позитивной энергии, что ли? У меня есть мужчина. У нас отношения длятся уже около 8 лет. Он тебе еще предложение не сделал? Ну, я против вот этих шаблонов. Не сделал предложение за 8 лет, то как это такое? Мне кажется, что это вообще даже дальше ничего не пойдет. Вот это будет так гулять туда-сюда, и все, и кинеть, пока. Ну, не надо оттягивать, то все, не надо. Лучше ты его уже в себе, чтобы палец на кольцо и был твой.
Кольцо на палец. Фу, да. Пальце на кольцо, кольцо на палец. Ох, ці вже блондинки, ну що тут скажеш? Щось ви тут, дівулі, заговорились? Нагадую, у вас фешн-завдання – підібрати лук на серйозну співбесіду. Тема серйозного собеседування, ну, не для мене, звісно, так як я чоловік, який не працює і не хоче працювати. Вообще трудно, конечно. Не знаю, как у меня это получится. Победительницей буду я, потому что мне снился вещий сон. У меня в роду была ведьма. Поэтому поосторожнее со мной. У кого-то могут начать интенсивно выпадать волосики. Немножко она меня испугала этим. Давайте выпьем. Пожелайте мне хорошего шопинга. Чтоб ты там купила себе черный балахон. У Кати вкус такой вульгарный, поэтому думаю, что у нее мало шансов. Я считаю, что конкуренток у меня нету. Я победительница. Першою на шопінг піде наймолодша фіфа Катерина. Маленька та сміливенька. Катя в трендах и у брендах, как рыба у воды. У меня есть 5000 гривен, 4 часа времени, чтобы подобрать крутой образ на серьезное собеседование. Я с этим справлюсь, потому что я best of the best. На шопінг як на роботу. І в свої роки ця мала на цінники не дивиться, адже вміє жити за чужий рахунок. Секрети розкішного життя просто зараз. Это платье стоит 700 евро. Мне подарил его один из сухожоров. Трудно сказать, чем я занимаюсь, если в двух словах, кайфую от жизни. Считаю, что девушка не должна работать. Далеко пойдешь, Катерина? Должен мужчина обеспечивать и помогать денежкой на ее саморазвитие. Я так понимаю, пока денежка на саморазвитие не очень заходила. В этом платье пошла на встречу к подружке. Мы тусили целую ночь. Но после этой ночи мы с ней перестали общаться. Потому что она, думаю, что всегда это неблагодарная. Она даже спасибо мне никогда не говорила. Но получается, она за счет Кати, а Катя за счет мужчины. Мы называем это ресторанная матрешка. Дана сукня, вона вже не актуальна, її довжина, її фасон, її крій, ці стрази теж. І, дівчата, ви повинні пам'ятати про те, що такі глибокі насичені відтінки дуже часто додають і віку, тому з цими відтінками теж треба бути обережними. Ну, ухажерів завжди багато. У мене навіть є такі випадки, які просто в інстаграмі пишуть: «Олі, я хочу тобі скинути денежку, скажи номер карти». Що? Как это вообще? Ну, конечно, высылай номер карты, а шо хай скидывает. Типа, о господи, 250 гривен, ты сумасшедший. Самая большая сумма, которую мне скинули, это 300 долларов было. А в ответ смайлик, поцелуйчик, спасибо большое, все. Чем ты не портишь настроение? В скором времени я познакомилась еще с одним человеком. У меня закрутился роман. На данный момент мы в отношениях уже где-то год. Подарил мне машину, квартиру. Не знаю, кому завидовать больше. Мужчине, который может все это позволить вот так просто подарить. Либо даже Кате, которая просто вот так вот все это вдруг получила. Если мы с ним разойдемся, то это все мое. Меня все уже переоформлено. Я что, дурочка? Я все сказала к нотариусу быстренько. А в принципе, это просто... Как будто завести чихуахуа и купить ей домик. Просто у каждого свое чихуахуа. Это одно из моих любимых платьев. Это платье подарил мне мой нынешний мужчина. Оно стоит 1500 долларов. И я его даже уже один раз выгуляла. Пошла в театр. Я не знаю, есть ли где-то устав содержанки, но если он существует, то она прямо каждый пунктик выполняет в точности. Ненавидеть работу есть. Быть туповатой. Сделано. А каждый раз, когда показываешь платье, упоминать его стоимость. Обязательно. Ну вот. Сукня в такому стилі будуарному. Досить нібито непогана, але
ось цей шлейф, який позаду сукні, це вже дуже давно не актуально. Такі сукні вже давно ніхто не носить. Але побачимо, чи так само легко Катя обере вдалий лук на співбесіду, як чіпляє заможних кавалерів. Адже по крамницях бігати – це тобі не на побачення ходити. 4 години, 5000 гривень. Шопінг розпочато. Вона ще розуміє, що означає слово «собеседування». Так, що би його вибрати? Як ти можеш підібрати щось на собеседування, якщо ти ненавидиш роботу? Ну, ти ж ніколи не була на собеседуванні. Дивіться далі. Примірки від звабливої блондинки. Отвечай. Вона тупо ж виросла на порнухі. На собеседування ти йдеш, а не заробляти $500. Але чи звабить Катя фешн-експерта, так само, як своїх кавалерів, покаже фінал. А я яркая красотка, я могу это позволить просто на нижнее белье. Першою шопиться Катя. Вона шукає образ на серйозну співбесіду. Але поки обирає звабливі луки, ніби на побачення. Ну, я-то не в офіс собираюсь, а в какую-то нефтяную компанию к миллионерчикам. И это нужно выглядеть очень сексуально. А нефтяная компания, она же обычно в стрип-клубе располагается. В подобном платье я познакомилась с одним молодым человеком. Банальная ситуация. Иду, иду, и подъезжает ко мне машина. Открываются окна, в очках такой, весь красавчик. Говорит, девушка, вас подвезти? Я ж думаю, тачка нормик, BMW 7. Вот самое крутое, что такие барышни разбираются в тачках лучше, чем я. А она расскажет еще про двигатели, про то, сколько она стоит, какая у нее комплектация. Офигенный механик. Подвез он меня домой, взял мой номер. И мы созвонились потом уже на следующий день. Мы с ним встретились. Он был со своим шефом, как оказалось. Этот водитель меня обманул. То есть он сказал, что он там шишка, вот такой вот. И в итоге он оказался ничто. Просто, типа, да, едешь помыть машину своему боссу и заодно зацепил какую-нибудь подругу. Очень прикольно. И потом этот шеф положил как бы на меня глаз. И он мне тоже понравился. Сейчас я в отношениях с этим шефом, мы сейчас вместе, любим друг друга, он меня очень балует. Как бы банально ни звучало, деньги это не главное. Что? Деньги это не главное тут оказалось? А что главное? Их количество? Ну, я так скажу, что вот... Сейчас. Вылетела. А у нее такая память, то есть если она больше слов сказала, чем нужно, у нее начинается перезагрузка автоматическая, она перегрелся. Что я хотела? Блин, вот это забыла. Фу. Так, подожди, мы разговариваем. Деньги не главное. Это... Блин, она просто начала говорить то, что в голове не заложено. Деньги не главное. И у нее пошел там сбой. Ну, а вообще я считаю, что ну, девушка не должна работать. Вот, девушка должна быть красивой, ухаживать за собой. Вот, и... Да. Сукні такого формату, з яких десь виглядає якесь пришите мережево, якесь пір'я, чи ще щось, вже теж дуже давно не актуальні. Ви можете одягнути брошь, в якій будуть присутні такі елементи, але сукні такого формату зараз вже не актуальні. Я як ворона, я дуже люблю все блестяще, клас. Взагалі, мій нинішній любимий чоловік любить, коли я хожу в яркій одежді. Ми з ним вместе вже где-то год. Вот, и вот тут я что-то уже туплю. Тяжело, да, это время, месяца, это надо там складывать. Давай, лучше не увлекайся, платье меряй. Я его покорила своей красотой, сексуальностью, и он даже бросил свою жену ради меня. Мы вместе не живем с ним, потому что я считаю, что это мы, что мы друг другу надоедим, или как, это будет муха, как сказать, будем друг другу неинтересны. Катя, ну пожалуйста, сложи 2 и 2. Он бросил жену, но не живет с тобой. С кем же тогда он живет? Если не с женой, то, возможно, у него таких Кать еще человек 600. 600 Кать по $5000 в месяц. Это 3 миллиона в месяц. Только на...
И когда я прошу у него там, Мася, я хочу себе платьечко, хочу себе там еще что-то, он мне, сколько, сколько? Ты мне не говоришь, что ты хочешь, ты просто говоришь, сколько. Реально, Катя, ты можешь доиграться до того, что ты не сможешь объяснить, какую вещь тебе надо купить. Тебе уже даже мужик говорит, не объясняй мне, не объясняй, просто скажи, сколько, цифру. То есть все-таки она реально выбирает одежду так, чтобы ее точно не взяли на работу. Не дай бог. Такий стразований топ в стилі 90-х – це теж така обережна історія. І тим паче поєднання такого топу з такими легінсами виглядає надто викликаюче. Можливо, якби одягнути цей топ з джинсами, це виглядало би трішки простіше і більш доречніше. Але на співбесіду в такому образі, звісно, з'являтися не можна. Отже, у першій крамниці Катя багато і повільно говорила, мало міряла, все ділилася історіями з минулого. І обирала звабливі луки на співбесіду в нафтову компанію. Але все дарма, побігла щось шукати далі. Ой, клас, розовий цвіт. Обожаю розовий цвіт, він даже блондинкам очень йде. А я яркая красотка, я можу це дозволити просто на нижнє белье. А, кстати, я похудела на 12 килограмм, и еще буду худеть. Леша, я знаю, что ты поправился, то я тебе рекомендую идти в зал. Кардио, кардио надо делать и не жрать по ночам. Да ничего не поправился. И вообще на ПП. Дурня мне не сильно внешне нравится, так как это не мой типаж. Что? Но мне нравится его юмор. А юмор я ценю в мужчинах. Это юмор я ценю главнее всего. Главнее даже, чем падежи, склонения. Это все на втором месте. Такой образ очень пафосная буфетчица. В таком образе можно пойти на этот... Как его? Опять это слово забыла. Собеседник. А, собеседник. В роли секретарши. Потому что я всегда мечтала стать секретаршей. Блин, я вырасту и буду носить человеку кофе. Отвечаю. Она тупо же выросла на порнухе. Потому что она думает, что все секретарши работают у богатых людей и их. И потом эти, конечно, богатые люди забирают их к себе. Ця сукня, жакет трішки замала на нашу героїню і дуже дивний колір, надто м'яка тканина. Якщо це сукня, вона би мала сидіти трішечки по-іншому. Тому таку річ взагалі категорично заборонено одягати. Этот пиджак мені напоминает мою подругу. Я как к ней не прийду, как открою шкаф, у нього всі вещи, вот, или такого же такой ткани, или же блестящее, все. Вообще у меня мало подруг, в женскую дружбу не верю. Мне очень много завидуют и... Завидуют, обманывают. Ух, особенно завидуют репетиторы. Те подруги, с которыми раньше общалась, они говорили мне, брось этого человека, который тебе помогает, а зачем он тебе нужен, он же с женой. Я не слушала, потому что я знаю, что это чисто так, чтобы я осталась голая бусая. Конечно, это зависть. Катя, ты все правильно делаешь, господи. Бросить человека, потому что у него жена и семья? Ну, хороший человек такого не посоветует. Ну, понятное дело. Ничего не смогла выбрать наверх, так как не нашла ничего, не знаю, что сюда подойдет. Но в целом этот образ для собеседования подходит. Кай, ты могла хотя бы, ну, загуглить, что такое собеседование. Ну, я уверен, на Википедии есть статья. Катя, на собеседование ты идешь. На собеседование, а не зарабатывать 500 долларов. Червона спідниця з якимось мережевим поверх спідниці. Такий кардиган з люрексом. Синя структурована сумка. Образ перенавантажений, образ незрозуміло, взагалі, за яким принципом Катя поєднала між собою ці речі. Катя, я вас дуже прошу, простіше, легше, спокійніше. Ви красива, класна дівчина.
Не перенасичуйте себе цим одягом. Цей образ теж категорично ні. І в другому бутику Катя, мов на побаченні, тільки говорить і сміється. Витратила майже 2 години, а все приміряла, ну, дуже звабливі луки, мов не на співбесіду збирається, а до кавалера в гості. Ох вже ці блондинки. Ти ж яка мила, класна піжамка. Щоб зразу поняли, що я веселая. Моя фішка така, що я, наприклад, шучу-шучу з серйозним лицом. Ну, це просто, наприклад, шутка обична. Там я посмотрю, говорю, блін, а що це у тебе таке? Фу, бери це з голови. Типа, в смысле, що? Я говорю, та нічого, я пошутила. Приколістка. Блін, це неплохо. Але, на щастя, приміряти рожеву піжаму Катя не взялася. Обрала, на її думки, більш діловий лук. А що, що-то не то? Как будто я якась жертва моди, чуть-чуть. Жертва моди, от як потрібно було називати нашу програму. Жертва моди тут не ви, жертва моди тут я. Як на мене, вона бере просто речі, абсолютно не думаючи, бездумно, і поєднує в якісь незрозумілі ансамблі, незрозумілі образи. Тут треба попрацювати над розумінням себе і розумінням того, як ти хочеш виглядати. До кінця шопінгу якихось 20 хвилин. І що тільки Катя не міряла, але так і не змогла визначитись. Біжить у попередню крамницю, купує те, що пригледіла ще на початку. Жінки, що тут скажеш? Здравствуйте. А я там вас отлаживала, можете мені? Хорошо, що вона не курочка, іначе вона б нам отлаживала яйця. Я утру нос своїм конкуренткам. Я успела, я все купила, що хотіла. Я утру нос своїм конкуренткам. Капець. Час вичерпано, шопінг закінчено. Катя вже наводить марафет на дефіле, а її конкурентки тим часом дещо нервуються, адже знають, що ця фіфа знає, чим і як здивувати. Я думаю, що будуть височенні каблуки, декольте, коротка юбка. Хотілося б ошибатися. Вони мене не удивили своїми образами. Я думаю, я їх удивлю. Ну, Катрусю, дивуй нас уже. Оце так поворот! Невже безтурботна блондинка таки справді вирішила вперше в житті піти працювати? Замість міні і декольте, діловий костюм, у яскраву клітинку, ще більшої серйозності образу, додали сумка кейс та елегантні лодочки. Але не все так скромно, як здається. Адже під жакетом сексі міні-топ у стилі звабливої блонди. Часто мужчини в больших корпораціях приймають рішення не головою, а другим містом. Цей наряд може сработати. Побачимо, як оцінять такий наряд з родзинкою інші дівчата. Сорян. Поставила оценку 5, потому что это было предсказуемо. Я так и знала, что в роли секретарши какой-то выйдет. Я поставила Кате 5, но это не для работы образ. Я поставила Кате 5, потому что много развратно. Отже, як Катя не намагалася вдягтись пристойно, в сумі в неї всього 15 балів. Кать, ти чого така надутая? Тут только пи-пи-пи. Подрастроилась за пятерки. А с**ки, реально с**ки, ну просто собаки двуличные. Але засмучуватись рано. Попереду вердикт фешн-експерта. А тим часом на старті остання з четвірки модниць – Ксенія. У меня есть 5000 гривен, 4 часа времени, и мне нужно подобрать лук для собеседования. И я это сделаю лучше всех, потому что я глава, это моя фамилия и образ жизни. Упевнена, всі жінки – відьми і шопоголіки. Скромності в цієї пані хоч відбавляй. Хто не зрозумів, глава государства, глава всієї Русі, галактики і взагалі всього сущого. Чоловік з високим о собі мнением і з дуже маленькою собакою. От якщо б я крутив все вокруг своєї фамілії, що мені прийшлось би, не знаю, сидіти, валяти дурака, говорити різні глупості. Кажется, я так и делаю. А это, знакомьтесь, это Маки. Она все время со мной везде. Назвала ее и в честь суши. Вообще, мне кажется, люди, которые таскаются везде с собачками на руках,
Немного не в себе. Это платье. Я купила его, когда была в Турции, в дорогом магазине. Мне кажется, дорогой магазин в Турции – это магазин, в котором тебе не сделали скидку. Отличного качества. Стирай, ходи по нему, топчи. Все равно будет в целости и как новенькое. Каждый хотел бы жить такой жизнью и иметь возможность. Вот захотел – купил платье, сжег. И настроение замечательное. Мені подобається такий а-ля французький стиль, в якому вона взяла сірий берет, одягнула поясну сіру сумку з такими великими сірими черевиками. Образ виглядає дуже довершено, дуже цікаво. Я працюю мастером перманентного макіяжу, а ще я займаюся пірсингом, я просто універсальний солдат. У мене прикол сосок. Візуально мені подобається. І це ніяк не мешає. В принципі, якщо хтось її спросить, мол, можете продемонстрировать вашу работу? Ну, она же может так. Конечно. Оп, и все понятно, визитная карточка. Также я очень увлекаюсь психологией, эзотерикой, духовным развитием. Я просто смотрю постоянно на эту собаку, которая хочет уйти в другой мир. Однажды я посещала семинар по развитию женственности. И там выиграла в конкурсе этот свитшотик. Да, интересно, какой может быть конкурс на семинаре по развитию женственности. Не знаю, варка борща на время. С тематичными тигрицами надо быть. Дикой кошкой. Если ты дикая кошка, то мне остается надеяться, что ты не скребешь плитку пола после того, как пописаешь. Образ выглядит очень гармонично. Можливо, я бы обрав більш цупкіші колготки, такі трішки темніші, студен, і тоді образ був би більш завершенішим. Але навіть в такому вигляді, в якому вона нам його показує, все дуже ок. Справді, гардеробчик у Ксенії нічогенький, не підкопаєшся. Дар це від бабусі-відьми, езотерика чи просто випадковість – все покаже шопінг. 4 години, 5000 гривень. Поїхали! Я би пройшла собеседування в цьому платі на збір лаванди во Франції. Знаємо ми цих дівчат, які якоби їздять на збір лаванди во Францію. А французи ж прямо такі сидять і думають, у нас стільки лаванди. У нас столько лаванды, давайте попросим какую-нибудь через одну соседнюю страну, чтобы они прислали нам своих женщин, чтобы те ее собрали. Оно такое женственное. Оно мне напоминает о моей юности, когда я была такой девочкой с длинными волосами. У меня волосы были ниже попы. Очень страшно, когда у девочки волосы ниже попы, а выше попы волос нет. Ця сукня трішки завелика на нашу героїню, і вона підібрала ще під неї взуття тон в тон такого ніжного блакитного кольору. Можливо, якби вона одягнула чорні лодочки, цей ансамбль виглядав би цікавіше. Але, на мій погляд, цей образ взагалі для неї недоречний. І точно нас на співбесіду в такому ніжному, романтичному, мережевому образі приходити не варто. Я би пішла на собеседування в такій кофточці, наприклад, в какой-то коуч или психологический центр. Я вообще считаю, что мы все энергия, разделенная на маленькие частички, которые должны якобы с собой взаимодействовать, но такое случается не всегда, из-за этого войны, склоки разные. Обожаю, когда мастер перманентного макияжа рассказывает, почему в мире войны. Я верю и в плохое слово, и могут сказать что-то гадкое тебе, чтобы у тебя болела голова, и у тебя будет болеть голова, потому что ты восприимчив к этой информации. Чтоб ты, Дурнев, чихнул сейчас. Ребят, совпадение. Ребят, а есть у кого-то таблетки от головы? Потому что что-то у Вовы раскалывается. Угу. Да, дайте, пожалуйста. Спасибо, Леха. Ну, это, конечно, это наша программа нас заведет в могилу, я вам отвечаю.
Почнемо з того, що на співбесіду без білизни приходити не можна. Пірсінг буде відволікати. Возможно, даже ситуация, что пирсинг получит работу, а Ксюша нет. Такий активний жовтий колір, він дуже самодостатній. Це вже великий акцент. Трішки too much. Я би рекомендував одягнути просто темний низ, щоб не намішувати так багато фактур і багато кольорів. У першій крамниці Ксенія затрималась надовго. А все тому, що подалась у роздуми про високе. Енергія, духовність, містика і все таке. І навіть дещо встигла приміряти. І сукню, і ковтину без білизни. Але ж нічого так і не купила, що не дивно. Побігла далі. Блін, який класний піджак. Цвет любви, кохання. До этого был набор для того, чтобы собирать лаванду. Вот это уже больше похоже на клубнику. В этом можно в Польшу. Я люблю подарки, я люблю своего мужчину, а он говорил мне, что он хочет пожениться на мне. Пожениться на мне? Слушай, дорогая, я хочу пожениться на тебе. Если думать про предложение, я бы хотела, чтобы это было неожиданно и не банально. Но если это будет в Париже, под Эйфелевой башней, я прощу его за эти банальности. Прикиньте, вот сейчас ее молодой человек смотрит, и это такой, так, ну на Париж бабок нет, но не банально и неожиданно. И просто она ночью заходит в темный подъезд, а он такой его светит фонарем, бах в лицо. С кольцом над ней повис и говорит, выходи за нее замуж. Не ожидала? А? Червоний костюм завжди виглядає цікаво, але він сидить на героїні не надто добре. Жакет такого фасону мав би бути трішки оверсайз. Тобто я пропоную їй обрати жакет трішечки більший, з такою чіткою лінією плеча, тоді би він виглядав так більш маскулінніше, а штани одягнути більш приталеніші. Костюм цікавий, сидить погано. О, у мене цей цвіт асоціюється з одною блузою, яка у мене була. Я в ній любила ходити на роботу. В общем, була така історія з цією блузкою. Я вийшла на кофі-брейк, и присела, подсел ко мне мужик какой-то. Сначала он мне показался достаточно милым, приятным, но потом, вскоре, он мне начал предлагать секс за деньги. И я его, конечно же, послала к черту, и развернулась, и ушла. Возможно, мужик просто хотел, чтобы освободилась лавка. Просто она встала, ушла, и он такой, Оксана, Оксана, иди, свободно, все, можем сидеть. Бывало такое, что мне писали предложение заняться сексом в соцсетях. Ну, $1000, что-то в этом роде за раз. Ну, я просто такое не запоминаю и не держу в памяти, я сразу кидаю в блог. Не запоминает она. Она ни на секунду не задумалась, когда спросили, сколько предложили. Ну, $1000, ну, я вообще не запоминала там. Просто как-то не запомнилась даже и просто, ну, где-то 1000 предложили. Вообще, я бы давным-давно могла стать содержанкой какого-то богатого папика, но я просто не такой человек. А естественно, вообще это, ну, даже не обсуждается. Давным-давно могла бы стать, но вместо этого ты не стала. Если ты любовница и встречаешься с женатым мужчиной, вот тут ты грех на душу берешь, и я это категорически не поддерживаю. Мне кажется, нужно Катя, чтобы провела с ней ликбез, потому что она вообще не понимает, от чего отказывается. Вот у нее есть хата, есть тачка, она работает, она впахивает как конь, она лошара. А вот Катюха, Катюха мощная, Катюха наша, чувак. Я люблю людей интересных, глубоких. С кем есть о чем поговорить. Я недавно даже смотрела программу с Дурневым. Мы погуляли с девочками. Я вообще выпивохаю не так уж часто. И на утро было такое состояние, что двигаться не хочется. Я называю это состояние побатониться. И я лежала, батонилась. И это было идеальное время, чтобы посмотреть программу с Дурневым. То есть я стараюсь, из кожи вон лезу, сочиняю шуточки, веселюсь. Чтобы вы потом батонились под это? Я вам запрещаю. Сукня справді надто нудна,
Але, можливо, якби одягнути її під тілесні колготки і під лодочки тілесні, цей образ виглядав би трішки вишуканішим, він був би більш жіночним і він ідеально підійшов би на співбесіду. Минуло вже більше половини часу, але в другій крамниці Ксенія знову не змогла собі відмовити у поговорити. І про коханок попліткувала, і Дурнєва покритикувала, а покупки жодної. Мне этот цвет очень нравится. Сейчас я на интуитивном питании. То есть, что мне хочется, то я кушаю. О, оказывается, я тоже на интуитивном питании. Звісно, що лише в білизні з таким жакетом так виглядати не можна. Сюди би можна було одягнути якусь просто, можливо, боді, чи просто футболку, яку можна було б заправити просто в чорні штани або в чорні приталені джинси, навіть з високою посадкою. В такому виді можна разве що потанцювати животиком. У Ксюши пуп – таке відчуття, що це чей-то кричащий рот маленького чоловіка. Ну, лучше бы уже, прости господи, потверкала. Ну, кстати, тверк тоже умеют танцевать. Когда наши плоскопопые девчонки начинают вот это, что-то там дергаться, кажется, что у них приступ эпилепсии просто. Ты глянь на неї, до кінця шопінгу лічені хвилини, а вона танцює. Ксюшо, а лук ти собі думаєш начаклувати? Бо купити його навряд чи встигнеш. До кінця часу якихось 5 хвилин, а у Ксенії жодної покупки. Тому в останній крамниці вже не перебирає, купує поспіхом все і одразу. Дотанцювалась. Я купила круті шмотки, волшебний образ, ну не встигла купити обув. Ну я не отчаюсь, я виграю все одно. Все-таки, Ксенія, я очікував від вас більшого на шопінгу. Ваш домашній гардероб, ті речі, які ви показували вдома, мені навіть сподобалися більше. Вони більш продуманіші та цікавіші, ніж ті, які ви обирали в магазинах. А тим часом всі фешн-діви вже напружено чекають на вихід останньої з четвірки. Розуміють, що Ксенія бачила їхні всі фінальні луки. І це може бути їй на руку. От зараз і перевіримо, чи віщий сон наснився Ксюші. Чи справді вона богиня шопінгу? Я думаю, що вона вирішить нас удивити і надіне щось ярке. І, може бути, навіть сексі. Хоча Ксюша така здержана дама, але хто знає. А я промовчу, можна? Можна. Катюш, я надеюсь, что ты же не будешь из-за этого ставить ей единицу. Нет, я ж... Как сказать это слово? Типа, что я... Да. Я же не злопамятный человек. Ну, посмотрим, я оценю по наряду. В таком образе я бы пошла в общество защиты животных, потому что я не ношу натуральную кожу. Ну, если вдруг мы слепо поставим ей десятки, то я поверю в то, что она там имеет способности. Мы впали в транс, и 10, 10, 10. А сейчас проверим, вещи мой сон оказался или нет. Мистичный финал. Чи подіють чари Ксенії на непохитного фешн-експерта? І вже зовсім скоро сміх і сльози. Оцінки від гуру стилю, які вирішать, хто змодниць гідне звання богині шопінгу. Мені не нужен виграш. Мені хоча б сімерку нужна, щоб я не логом була. Неймовірний фінал. Емоції просто зашкалюють. Отже, просто зараз демонструвати свій образ на співбесіду готова остання з четвірки модниць. Ла-ла! Загадкової містичної дівчинки-відьми ця красуня перевтілилась у романтичну лялечку. Обрала класичне пальто спокійного бежевого кольору, яскравості і безтурботності додала довга спідниця в кольорову смужку. Доповнили образ шкіряний заплічник та рукавички. Але із взуття самі босі ніжки. Черевички начаклувати не вдалось. Особливо круто те, що немає обуви. Потому что это прям подчеркивает, что в отличие от других, мне реально нужна эта работа. Но в организацию по защите животных тебя не возьмут, потому что они увидят, как тряслась твоя собака у тебя на руках. Ты не можешь защитить даже собственное животное, уже не говоря о других. Подивимось, чи пробачать відсутність взуття конкурентки.
Я Ксюше поставила 4. Если мы уже пришли на собеседование, мы уже наверняка где-то сняли верхнюю одежду. Мы не приходим на собеседование без обуви. Мне не понравилась юбка, я такое не ношу. Я поставила Ксюше 6 баллов. Не могла поставить больше, потому что у нее не было обуви, образ был нецелостный. Я Ксюше поставила 4, потому что в этом образе, как по мне, не на собеседование, а в парк кушать круассанчики и пить кофе. Для меня это скучно. Я очень разочарована в девочках. Это зависть. Отже, всі 4 фешн-діви продемонстрували свої таланти і вже оцінили одна одну. Безперечний лідер – пишна модель Анна. В неї 21 бал. Дещо позаду Наталка зі своїм стилем «Принцес Фітнес». Загальна оцінка – 18. У суперзвабливої блонди всього 15 балів. І пасе задніх та який снився віщий сон про перемогу. Але поки всього в сумі оцінка – 12. Але це не остаточний результат. Останнє слово за фешн-експертом. Його оцінки вже у конвертах. 6. Ну, надеюсь, у вас меньше. Я думаю, что это недостойная оценка, просто потому что человек не понял мой образ. У меня образ принцессы фитнес. Сейчас я как лох, все в нормальной одежде, я как лошара просто. Мне не нужен выигрыш. Мне хотя бы 7 нужна была, чтобы я не лохом была. Я поставила Наталці 6, потому что ее образ абсолютно недоцільний на співбесіду. Оголені плечі, сукня з розрізом, вона така клубна, можливо, вечірня, трохи навіть сценічна. Але навіть вести дитяче святкування в такому образі абсолютно недоречно. У мене сьогодні день 7. Я і согласна, і не согласна. Поставив 7, тому що крізь її блузу була помітна білизна. І, можливо, на якийсь романтичний вечір цей варіант, цей ансамбль підійшов би, але не можна з'являтися на співбесіду в такому вигляді. А взагалі мені сподобалось взуття, як вона підібрала до своїх кольорів. Мені сподобались штани, як вони на ній сиділи. Вона нам довела, що навіть з такими формами можна класно виглядати. Вона навіть надихнула мене. То я навіть не уявляю, як сильно вона надихнула всіх решту дівчат і тих дівчат, які зараз дивляться наше шоу. Клас. Ну, да, от ця оцінка, я довольна. Не те, що ви мені виставляли взагалі. Леонід мені поставив 8 балів. Я довольна цією оцінкою. Якщо б всі були такі оцінки, звісно. Я б до шуток, тому що за цих оцінок недовольна. Каті я поставив 8. Мені хотілося надати їй певного стимулу. Вона дуже багато розповідала про те, що вона не хоче йти на роботу. А одягнулася вона насправді досить непогано. Вона створила такий правильний діловий образ, не вульгарно підкресливши свою вроджену сексуальність. Вона в ній є, але вона не переборщила. Ну, звісно, до того моменту, поки вона не почала розчіпати свій жакет. І мені здається, що вона, поглянувши на себе в дзеркало, отримавши таку класну оцінку, можливо, навіть захоче йти на роботу. Дев'ятка! Дівчатки, ви ще сумнівалися, що мені сняться не вещі сни? От, чесно, я не чекала. Мені це було безмірно приємно. Ксенія, на мій погляд, виглядала найкраще. Дуже класне, правильне базове пальто, яке повинно бути в гардеробі жінки. Прикольно, що вона одягнула спідницю таку кольорову яскраву, а зверху одягнула білу таку сорочку-блузу. Богині шопінгу є дуже чіткі правила. І я дуже суворо до них ставлюся, бо соняш. Тому 9. Дорогі дівчата, ви повинні пам'ятати, що ваш зовнішній вигляд – це дуже важливо. І одяг має допомагати вам ставати кращими. Але найважливіше, щоб ви в тому одязі, в своєму тілі, в своєму житті почувалися щасливо. Тому сьогодні нашою богиною шопінгу стає блискуча Аня. Вітаємо вас! Дякую!
Я считаю, что Аня недостойна звания богини шопинга, потому что мой образ намного лучше, ярче, эффектнее. Это ваша заслуженная нагорода, вы велика молодець. Дякую вам дуже. Полная женщина может быть красивой, может быть яркой, может быть смелой. Мне хотелось просто дать приклад іншим плюс-сайз девчатам, не плюс-сайз, взагалі девчатам, які в собі якісь сумніви мають, дати цей приклад, не боятися бути яскравими, не боятися привертати до себе увагу. Дякую вам. Дуже гарно сказали. І вам дуже дякую. Я достойна цієї перемоги, тому що ми з дівчатами були в рівних умовах по часу, по фінансам, по магазинам, але дуже не в рівних умовах по розмірам. Мені було складно. Потратила на це кучу часу і нервів, і все-таки змогла красиво одягнутися. Я щаслива. А вже наступної програми в битву стилю та смаку вступить нова суперчетвірка дівчат.